Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери. Крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі. Готові розібратися. Сьогодні у випуску «Бої за паї». Як на Кіровоградщині виборюють право на землю? Ця земля вже належить комусь, вона вже прибрана до рук. Томатний ексклюзив. Чому вигідно займатися переробкою? Сирої продукти – це завжди великий ризик. Гудбай цивілізація. Яку філософію сповідують в екосадибах на Херсонщині? Травичка в нашому подвір'ї повинна випрямитися до того, як зайде наступна група в нашу садибу. Тож, яке воно – життя маленьких селищ? Не перемикайте і дізнайтесь. Перше на селі вже вирушає у подорож до селища із романтичною назвою Чарівне. Кіровоградщина, село Чарівне. Тут наче зупинився час. По всій країні селяни вже давно отримали земельні паї. А в цьому селі про це лише тільки мріють. Мріють вже понад 10 років та намагаються вибороти своє законне право на землю. Ми пишемо звернення, є рішення зборів людей. Збори проходили дуже регулярно по питанню розпайовки. Листи були відправлені також у 2011 році у Верховній Раді. У нас були зачитане наше звернення по питанню розпаювання, але його навіть не включили до порядку денного. Головне господарство тут – це червоний землероб. Ще у 91-му Верховна Рада віддала усі його землі, а це понад 4 тисячі гектарів, під довічне використання Академії аграрних наук. Тож боротися за таку землю складно. Ми фактично в Кіровоградській області залишилися єдині хазяйства, яке землі не розпаювали. Звісно, ми б хотіли і трудовий колектив, і громада вся, щоб домогтися, щоб таки дали можливість нам розпаюватися, і щоб люди, робітники, отримали свою частину землі, на якій могли працювати і мати якийсь достаток щоб для прожиття. Ще декілька років тому на цьому полі успішно вирощували зерно. Та у 2015 році зібраний врожай вкрали. А господар цієї території, державне підприємство «Червоний землероб», припинив обробіток. Земля дуже занепала, і зараз тут лише бур'яни. У нас відбувається розгром нашого господарства. Два роки його крали. На третій рік залишили бур'яни. Люди, одиниці людей, які працюють в господарстві, майже рік не одержують заробітної плати. Що значить вкрали? Це ж Академія аграрних наук, вона взагалі не повинна вирощувати врожаї. Вона повинна робити селекцію. Тут ще слід розуміти, як працює Академія наук. На її користуванні є формально 600 тисяч гектарів земель. Хоча для селекції навряд чи потрібно на більше декілька сот гектарів, може пару тисяч гектарів. Тут одне господарство 4 тисячі гектарів. То реально просто займається комерційною діяльністю, хоча не має на це права. Занепадати господарство почало через судові тяжби. Підприємці та кредитори подали десятки позовів на загальну суму у 30 мільйонів гривень. Один директор у нас кредит брав, не дав. Другий прийшов директор, то продукцію нашу повністю в 2015 році вивезли і вкрали. Де порушено банкрутство, на 60 мільйонів там вивезли продукції нашої. По цьому питанню у нас є кримінальні справи, де веде НАБУ. І де воно, ніхто не знає, де воно, де ті мільйони грошей, що повивозили із совхоза. І от вже два роки «Червоний землероб» не сплачує податки до місцевого бюджету. Тому і не дивно, що сьогодні сільська рада є на 87% дотаційною. А бюджету у 640 тисяч гривень вистачає хіба що на зарплатню та комунальні послуги. Ходили, бастували, ми були в Києві, ми кучу пісем писали, всякі-всякі від району і аж туди-туди до міністерства. Але ніхто нічого не звертає на це увагу. Ми зробили висновок один, що ця земля вже належить комусь, вона вже прибрана до рук. Землі багато, а толку з неї ніяк. Основна ж проблема навіть не в тому, що земля розпайована чи розпайована. Основна проблема, що вона взагалі нічого не генерує для села. Бюджет 640 тисяч, але якщо б вони платили по 300 фіксований сільськогосподарський податок, це 1 200 000, у них три рази тільки би бюджет збільшився. А я вже не кажу, що якщо б їм цю землю навіть передали в комунальну власність, і вони б її офіційно здавали по 150 доларів, це
кардинально поміняло б ситуацію. Зараз народні депутати власне працюють над законопроектами, які припинити оці схеми постійного користування. Схема постійного користування передбачає передачу землі кому? Ну, передбачає передачу землі державним різним підприємствам, установам в тому числі, до моменту, поки вони не будуть взагалі ліквідовані. І ніхто не має права користуватися цією землею, крім як це підприємство. І виникає велика кількість ситуацій, про які вони накладають договори спільного обробітку, інвестиційної діяльності. І згодом ви бачите такі речі, при якій продукція розкрадається. Це стосується не тільки Академії аграрних наук, це стосується в тому числі, наприклад, Міністерства оборони. Те саме стосується МінАПК. Але є й ті, кому вдалося вибити землю з підпорядкування Академії агронаук. Це, наприклад, громада села Ставидла в Олександрівському районі. Там селяни таки розпаювали половину земель дослідного господарства. До 2005 року ще була лазейка, що могли б рішити з академією, і хазяйство там, навіть не повністю хазяйство, там частина хазяйства одійшла. Це потрібно, щоб академія відмовилася від цієї землі, просто написала слово. На цій території не вирощуються сімена чи насінневі насіння культур пшениці, там технічних культур, там рапсу або насіння соняшника або кукурудзи. Їм достатньо ліквідувати це підприємство як юридичну взагалі структуру, і ця земля вона перейде або в державну власність, а якщо прийме закон, який ви депутати, то ще й у власність громади. Залишайтеся з нами, і ми розкажемо вам, чому з монокультурами працювати добре. А ми вирушаємо до сусіднього селища Тарасівка, аби на власні очі побачити, як живе громада після омріяного розпаювання. Село Тарасівка знаходиться в 5 кілометрах від Чарівного, але тут все навпаки. Після розпаювання державних земель життя стало набагато кращим. Бюджет місцевої сільської ради втричі більший, а місцева влада нашкодує грошей на покращення благоустрою. У 2000-му після розпаювання почали з'являтися перші підприємці. Наразі тут працює 13 фермерських господарств та понад 200 одноосібників. Усі вони сплачують податки, наповнюючи місцевий бюджет. На рік набігає 1 600 000 гривень. Років ще 3-4 назад ще дотацію отримували. Ну, на сьогоднішній день у нас практично вже ми дотації не отримуємо державні. Ми самодостатні громади. Тут працюють школи, ФАПи, бібліотеки та сільські клуби. Ремонтують дороги та відправляють дітей на оздоровлення в різні табори. А воїнам АТО виплачують допомогу на лікування. Мешканці Чарівного про таке лише тільки мріють. Тут люди соціально не захищені, які бажають розпаювання землі і надання цієї землі в приватну власність. І будуть платитися і податки, і буде робота. І за 3 роки тут село, як цвітуче село, буде не пізнати. Ми все ж таки запрошуємо Академію до коментарів, щоб оцей матеріал був повністю об'єктивний. За декілька днів представники Академії агронаук таки погодилися зустрітися із журналістами першого на селі. І от що вони нам розповіли. Та на сьогоднішній день, яка склалася ситуація по Кіровоградщині, по червоному землеробу, направду, є сьогодні дуже складна. На погляд Академії, позиції Академії, що воно там створювалося штучно. Чому створювалося штучно? Тому що на сьогоднішній день є відсутній механізм розпаювання землі. Ми не є цей орган, який ми розпайовуємо. Розпайовувати його буде міністерство. Сьогодні академія не ставить питання, що вона землі не буде віддавати. Вона ставить питання, що вона сьогодні не буде розпайовувати, тому що немає сьогодні нормативних актів. Якщо буде виданий такий нормативний акт, і де буде дозволено сьогодні академії проводити, казав, розпаювання таких земель, то з великим задоволенням. Академія не є власником державної землі. Академія є користувачем. Власником державної землі є держава. Тобто, як держава розпорядиться, так воно й буде. А нас вже чекають на органічній фермі у селі Миколаївка, що на Черкащині. Тож, вирушаємо. Машина дуже міцна і навіть у таких дрімучих селах і по Бручаці, і по бездоріжжю. Саме головне, що вона пригає навіть на дуже великі бордюри і нічого не сіпляє. Преимущество цієї машини в тому, що тут є от така от відкрита криша. І це реально класно, тому що коли ти їдеш по нашій красивій, замечательній країні,
ты можешь рассматривать красоты вот фактически в таком 360 градусов, грубо говоря. То есть всюду все видно. Серед цих красот у майже глухому черкаському селі 3 роки тому з'явилася отака органічна ферма. Ми вирощуємо органічні овочі, фрукти, зелень і ягоди. Фермери вже встигли розкусити органічний секрет. Треба вирощувати монокультури та переробляти їх на ексклюзивну продукцію. Підприємців Костянтина і Валентину не зупиняють жодні складнощі. У 2016 році вони зібрали майже 8 тонн томатів, але попит на цей продукт був досить невеликий. Господарі не розгубилися і почали займатися переробкою. Частина з цього пішла на виготовлення конфітюру, справжньої екзотики для України. Із органічних томатів ми зробили шикарний органічний сок. Часть зробили пульпи, така приправа к італійської пасті. Ну і залишились ті томати, які на сок не підходили і на пульпу не підходили. І тоді мені осінило зробити томатний конфітюр. Сама Валентина, в неї така технологія, вона повідомила такі рецепти, що ми ж тепер і дома робимо. У мене конфітюри з дині, конфітюри з кавуна, конфітюри із абрикозу, чого. Допоміг креатив і у цьому році, коли майже 80% продукції вимерзло через несприятливу погоду. Ні одного кілограма продукції ми не вибросили на помойку, ми не потеряли. Ми це все завялили, засушили, ми зробили томатні чіпси, які у нас будуть два однокорню викупив всі. Для ексклюзивної продукції і умови мають бути відповідні. Тож органічні овочі вирощують у плівкових європейських теплицях. Їх тут понад 30. В цій теплиці збирають врожай майже весь рік. Взимку тут садять редис, навесні – салат, влітку – помідори, а восени – рукколу. Тут у кожній деталі відчувається чистота. Наприклад, ось цей салат можна з'їсти не миючи. Чи продовжиться в Україні тіньовий перерозподіл земель, дізнаєтесь за декілька хвилин. Ще одна гордість ферми – унікальний вегетарій, що зберігає до 30% сонячного тепла. У вегетарії, приміщення якого знаходиться за моєю спиною, вирощують розсаду на дві ділянки органічної ферми, загальна площа яких складає майже 2 гектари. Температура тут тримається не нижче, ніж 24 градуси, навіть узимку. Конструктив вегетарія предусматривает то, что данный объект фактически используется в течение всего года. Для того, чтобы изолировать, разработана система теплоизоляции, и таким образом мы избегаем потерь тепла. Тутешні умови відповідають усім ековимогам, тож фермери без проблем отримали органічні сертифікати на майже 60 видів продукції. Продають її у елітних українських магазинах, через мережу інтернет та на виставках. І хоча органічні товари вдвічі дорожчі за традиційні, попит на них постійно зростає. Продукція користується високим попитом. Там люди люблять таке. Тільки от фермери поки що прибутків не отримують. Все, що заробляють, вкладають у розвиток. І не лише господарства, а й усього села. Прихід в українські села бізнесменів – це не тільки сплата податків і робочі місця. Вони піклуються про місцевий благоустрій. Завдяки підприємцям Костянтину і Валентині в Миколаївці з'явилася церква, куди селяни можуть прийти і помолитися. Молодцы. Опять же, мы подходим к тому, что все в голове. Нужно людей, я считаю, учить, и самим людям надо учиться. Читайте о том, как производить органическую сельхозпродукцию. Читайте, какие сейчас есть основные тренды в аграрном бизнесе. Взагалі, органічне землеробство – це нова, можливо, забута з наших предків ніша. Коли все робилось без хімії, без пестицидів, це досить складна, тривала ніша, але вона ж і цікава. Ти не тільки там робиш для того, щоб заробити, але і ти піклуєшся і про себе, і про інших людей, які будуть вживати твою продукцію. Вже скоро ми покажемо, як робити гроші на краю землі. Тож не перемикайте! Минулого тижня в Україну прийшла новина, яка розчарувала усіх тих, хто сподівався на швидку земельну реформу в Україні. Українські ЗМІ повідомили про те, що президент Петро Порошенко начебто переконав голову Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард у тому, що потрібно вилучити із меморандуму про співпрацю України та МВФ пункт про необхідність земельної реформи.
Джерела програми «Перше на селі» у Верховній Раді та Кабінеті міністрів підтверджують цю інформацію. Для нас це означає одне – в Україні продовжиться тіньовий перерозподіл земель. Таким чином, як це нещодавно відбулося на Кіровоградщині. Ви простих людей! Димові шашки, сльозогінний газ, стрілянина та троє поранених. Такі події розгорнулися наприкінці травня у кіровоградському селі Бережинка. Тоді пайщики фермерського господарства «Мило-2010» вийшли виганяти рейдерів, які незаконно захопили їхнє підприємство. Та найгірше те, що подібні спроби віджати землю відбуваються і у сусідніх Миколаївській та Одеських областях. Не мають також спокою і фермери Черкащини та Полтавщини. Експерти переконані, аби зупинити подібні трагедії та тіньові схеми, слід таки проводити якісну земельну реформу. На сьогоднішній день ті проблеми, які є в сільському господарстві України, це пов'язані із земельною корупцією, із дерибаном державних земель, із тими всіми проблемами, які є в сільській місцевості, вони пов'язані якраз саме з цим мораторієм. Є право оренди. По суті, немає можливості отримати землю на стабільному правовому титулі. Люди беруть цю землю в оренду, з'являються інші люди, які добросовісно чи недобросовісно претендують на ту саму землю. Часто це рейдери, які знають, що ця земля в оренді перебуває у іншого фермера і претендують на ту саму землю. Вступаючи в переговори з пайовиками, або підроблюючи підписи, або підроблюють документи. Для того, щоб запустити ринок землі, можна було б почати з державних земель, які є у власності держави і, на мій погляд, використовуються дуже неефективно. І цих земель достатньо для того, щоб спробувати запустити і, як би так мовити, обкатати ринок землі. Подивіться на що відбувалося в Словенії, в Чехії, в Польщі. Як тільки, особливо Чехія, цікавий приклад, як тільки прибираються умови там, стільки-то гектарів, стільки-то іноземцям, як тільки вона безумовно підвищується ціна землі, підвищується ефективність роботи на цій землі і йде величезний ріст економіки. Ну що ж, можна констатувати, що в Україні політична необхідність у черговий раз перемогла здоровий глузд. Політики можуть поставити собі жирну галочку. Чи виграють від цього селяни – велике питання. А перше на селі вже під'їжджає до села Григорівка, що на Херсонщині. Духмяний український степ з дзвінкоголосими цвіркунами, блакитне небо, палюче червневе сонце і унікальне озеро Севаж, відоме на весь світ своїми грязолікувальними властивостями, солями, прадавнє місце сили. Аби набратися здоров'я біля озера Севаж, що знаходиться в Херсонській області, з вівсенької України люди з'їжджаються, наприклад, в село Григорівку. Місцеві мешканці зрозуміли, що потрібно гостям надати послуги харчування, проживання. І одна з таких садиб – Севажські вечорниці, де вас гостинно зустрінуть і смачно нагодують. З'явилася ця садиба 6 років тому, коли психолог-вихователь Світлана купила ось цю хату та прийняла перших туристів. Тоді, пам'ятаю, був час, був фестиваль бардів. І треба було розміщати людей. І от перший раз я розмістила бардів. Мені сподобалось, і так от почала я з року в рік цим займатися. Господиня Севажських вечорниць уміє виготовити прикраси з бісеру і також навчити всіх бажаючих гостей, які тільки про це її попросять. А ще особливістю саме цієї садиби є те, що тут відчуваєш тишу, спокій і гармонію між собою і навколишнім середовищем. Біля нас недалеко є Асканіанова, 45 кілометрів. Вітряки біля Севаша, це теж можна подивитися. Б'ють у нас артезіанські вода, теж можна поїхати подивитися. Цей номер у гостинній садибі
Севашські вечорниці коштує аж 140 гривень. А всю садибу на добу можна зняти за 350. Ціни доступні, проте туристів поки що небагато. У минулому сезоні завітало лише 35 чоловік. Та господиня не засмучується, мовляв, зелений туризм – це хобі, яке приносить хоч і невеличку, проте надбавку до заробітної платні. В селі, ми знаємо, важко жити, дуже важко вижити. Ось так люди і заробляють собі, знаходять заробіток. А ми вирушаємо далі Херсонщиною до мальовничого села Іванівка. У невеликому південному селі Іванівка Голопристанського району, що в Херсонщині, підприємливі господарі 10 років тому здогадалися створити етносадибу, на якій зробили власний сімейний бізнес. Чоловік з дружиною приймають гостей, роблять їм одноденні екскурсії, смачно годують, а головне – знайомлять з історією, культурою і традицією нашого краю. Аби зайнятися зеленим туризмом, Ольга та Михайло цілих 3 роки шукали садибу на Херсонщині. Херсонщина – це не просто степ. Це і море, і степ, і пустеля, і багато-багато. І кургани епохи явної культури, скіфські кургани. Дуже багато цікавого відкрили для себе саме тут садибі. Місце обрали, направду, унікальне. Розташоване на березі Ягорлицької затоки та оточене Чорноморським біосферним заповідником. Наше село дійсно далеко від цивілізації. Якби подорож сюди – це подорож на край землі. Ми на початку Кінбурзької коси. Люди приїжджають з міст особливо, відпочивають під цивілізацією. Дійсно, не всі можуть жити на лоні природи такої гарної. Приїхали гості. Ми продовжуємо жити своїм життям, а вони ніби занурюються в наше життя. Оце більш повільний ритм, на відміну від міського ритму, і відпочивають. З давніх давен Херсонський степ славився різнотрав'ям. У сільській зеленій садибі на півдні обов'язково мають бути фіточаї, які дуже приваблюють туриста. А ще туристам тут запропонують відпочинок у таких етноапартаментах, місцеві смаколики та пізнавальне спілкування. Ми багато розповідаємо про історію нашого краю, показуємо наші принади і також заохочуємо до української народної культури. По-перше, розповідаємо про звичаї. Якщо співпадають якісь їх дати перебування з народними святами, вони обов'язково стають учасниками цього свята. Цього року до Марійчиної садиби вже завітало 40 туристів. Були з Криму, були з Одеси. Взагалі більше Одеса, Київ, Львів. Ну, якщо брати за кордон, Японія, Канада, Америка. Господарі за прибутками не женуться. Наразі у них можуть розміститися лише 2 родини. Ми завжди так плануємо, що одна сім'я, щоб вони не мішали друг другу. Ми працюємо за схемою «м'який туризм». Дійсно, що травичка в нашому подвір'ї повинна випрямитися до того, як зайде наступна людина, наступна група в нашу садибу. Це не бізнес, а справа нашого життя. Уміло використовувані дари природи, знання власної історії, традиції свого краю, автентики свого роду – це і є оті секрети успішного розвитку сільського зеленого туризму у Херсонщині. А перший на селі знову рушає в дорогу, аби вже за тиждень показати вам, де в Україні народжуються фермерські курчата. Тож до зустрічі 16 липня.